Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 24 листопада. Сьогодні у випуску. Парк Сеймський працюватиме далі, а план об'єднання громад Сумського району залишається без змін. Пориви мереж. Мешканці проспекту Луж поскаржаться на холодні батареї та розриття у дворі. Щепкінці презентують концертну програму «Тільки ти», а філармонія запрошує послухати американську імпровізацію. Обласна рада не змогла ліквідувати регіональний ландшафтний парк Сеймський, як того вимагали представники 4 районів Сумщини. Це питання було найгарячішим на сесії обласного парламенту. Не затвердили обранці і зміни до перспективного плану об'єднання громад Сумського району. Натомість за бюджетні питання та зміни до регіональних програм голосували без дискусій. Сесія починається із повідомлень. Голова обласної ради інформує про зміну керівника фракції Радикальної партії. Замість Наталії Калініченка її очолюватиме Сергій Іщенко. Є зміни і у фракції ВО «Свобода». З її складу вийшов Сергій Кузько. Далі черга депутатських запитів. Очільник фракції «УКРОП» повідомляє колег і правоохоронців про незаконну передачу у користування земельної ділянки у Ворожбянській сільській раді. Мова йде про 1200 гектарів. Рішенням, протиправним, незаконним рішенням господарського суду Сумської області, вона була передана в постійне користування приватній особі, що заборонено земельним кодексом. Приватна особа – це товариство «Кванінвест 2015», було рішення суду, але це рішення суду голова земельного агентства Усік Наталія Андріївна повинна була спростувати, скаржити в суді. Але вона не пішла в суд і не оскаржила це рішення. Ми вважаємо, що вона є в змові з судом і з компанією «Квантінвест». І ця земля вже більше року не приносить сільській громаді ні копійки коштів. Це була практично на сесії обласної ради заява про злочин. Про захват земельних паїв у Вирівській сільській раді повідомляє позафракційний депутат Андрій Кисіль. Вирівський сільський голова, кулак, будучи службовою особою, зловживаючи службовим становищем, в інтересах третіх осіб, супереч інтересам служби, вніс до офіційних документів завідомо неправдиві відомості щодо учасників АТО, що містять ознаки службового підроблення шляхом внесення службовою особою до офіційних документів завідомо неправдивих відомостей. Після запитів депутати у прискореному режимі розглядають 41 питання порядку денного. Це, зокрема, зміни до бюджету, програми соціально-економічного розвитку та інших обласних програм. Дискусія виникає при розгляді змін до проекту перспективного плану формування спроможних територіальних громад у Сумському районі. Депутат Олександр Будник просить виключити з нього Косівщинську громаду. Перший заступник губернатора – проти. Я дуже прошу підтримати проєкт рішення цього разу, але стосовно внесення змін, те, що було щойно запропоновано, я прошу цього не робити, бо це буде порушення процедури прийняття рішення. І зрештою дане рішення обласної ради може не мати сили. В результаті будуть рішення місцевих рад про об'єднання також, можливо, визнані недійсними. Слово бере народний депутат Олександр Суганяко. Просить обласну раду почути мешканців Юнаківки, які мають своє бачення об'єднаної територіальної громади. Якщо люди вважають інакше, то треба все ж таки послухати їх думку. Або треба їх переконати. Переконати, додати, доказати. Тому я вважав би, оце рішення, це дуже важливе і виважене рішення. Якщо десь якісь громади не готові, якщо можливо, відтермінуйте ці питання, винесіть це за рамки цього рішення. Лично був вчора в Юнаковці, Суганяка був раніше, зустрічались з людьми, зараз буквально по телефону дзвонять, там перекрита дорога. Так, рішення не прийнято, по Сумському району перекрита дорога, давайте услышим людей. Голова облради ставить питання на голосування. Рішення не прийнято. Після того, як порядок денний вичерпано, Володимир Токар не закриває сесію. Деякі депутати та представники громади просять ліквідувати регіональний ландшафтний парк Сеймський, що був створений минулого року. Стверджують, мешканці 4 районів втратили можливість вільно випасати худобу, рибалити та полювати. Якщо
доля людей сьогодні не буде вирішена, то ми з ними вимушені будемо перекрити рух транспорту. Ніхто не забороняє нам вийти на пішохідний перехід. Сьогодні ви звідси не вийдете, поки рішення не буде доведено до ладу. Якщо мене громада підтримує, будь ласка, підтримайте мене оплесками в цьому. Так, да, дійсно, ми і деякі представники нашої фракції в той час голосували за створення цього парку Сеймського. Але це життя, і дійсно, я вважаю, що це була помилка. То ми, як депутати, обрані від цих громад і цими людьми, повинні прийняти зважене рішення і ліквідувати таку установу чи таке підприємство. Згода? А я вам дам, хто його створював і хто його підписував. Семен Салатенко, ось я йому передаю. І депутати. Володимир Токар закликає депутатів не поспішати з прийняттям радикальних рішень. Пропонує створити комісію щодо вивчення ситуації. Я пропоную, із громадськості, із депутатів місцевих, там 3-4-5 чоловік в комісію, плюс комісія від наших, від фахівців земельних ресурсів, екології, депутатського корпусу, розберемося і прийм. Так я не можу, ви мене хоч тут розстріляйте, я так не можу. Ви хочете так, що, як ви сказали, все, ми так не можемо. Частина обранців та присутні у залі мешканці Буринського, Конотопського, Кролевецького районів наполягають на голосуванні щодо ліквідації парку і подають відповідний проект рішення. Втім, підтримують його лише 23 обранця, тож парк Сеймський продовжує своє існування. Дмитро Сімененко, Валерій Коваленко, АТІВІ. Холодні батареї та постійні розриття у дворі. Мешканці проспекту Лужпи б'ють на сполох, бо пориви труб, відключення тепла та гарячої води тут трапляються кілька разів на тиждень. Нині у дворі ведуть роботу одразу на трьох аварійних об'єктах. Подробиці у сюжеті. На місці дитячого майданчика – розриття. Старі ржаві труби замотані ганчір'ям. Така картина у дворі 47-го будинку по проспекту Лужпи – звичайна, говорять місцеві. 15 жовтня нам підключили опалення. В перший ще день його відключили. Тобто у нас почали отут рити канави, і у нас перші 4 дні з початку включення його не було. Потім включили на один день, на два дні і опять виключили. І оце тягнеться до сьогодні, яке 24 листопада. Чому в Чернігіві тариф на тепло 20 гривень? Чому в Сумах 38? От чому? Аварії почали виникати майже 10 років тому, розповідають люди. Зараз у дворі три розриття. Опалення та гарячу воду вимикають майже через день. Дзвониш і в ЖЕК і Сумитеплоенерго, ніхто нічого не робить. Може й день, і два води небудь. Просто сушка холодна в ванної, і вода із гарячого крана йде холодна. Як дзвоню, ніхто ніяких. Можуть 2-3 дні не приходить, потім оп'ять десь прорвало, оп'ять воду виключить. Поки вони прийдуть нам продувку зробити, води оп'ять немає. Після проведення аварійних робіт до системи опалення та водопостачання потрапляє повітря, говорять мешканці будинків. Тому на відновлення теплопостачання йде кілька наступних днів. Вода гаряча у нас, за воздушки теж. Постоянно ми дзвонимо на диспетчерську ЖЕКа. От. Ну, як позвониш, поругаєшся, потім 15-80 дзвонимо теж туди, якщо ці ж не допомагають. Значить. Ну, тоді вони через час вопрос вирішують. Ну, а що касається опалення оцих ям, то вони кожен рік. Тут вже перерили все, що могли. І плитку вже положили, і плитки риють, і все на світі. Я вважаю, що вже треба обращатися до Сумитеплоенерго з одним вопросом, що треба міняти вже труби, а не ставити нам хомути. До тепловиків і ЖЕКу люди звертаються майже щодня. Були на прийомі у міського голови та керівника Сумитеплоенерго. Говорять, чиновники обіцяють розібратися у ситуації, але результатів мешканці поки що не бачать. Это вообще не знаю, такая бесхозяйственность. Даже те, которые здесь рабочие, просто рабочие, возьми ты, обгороди ее, сделай. Просто рабочие, не надо какое-то там звание иметь. Вот. А здесь просто так выкопали, ушли, никого нету, ни рабочих, никого нету. Это сколько уже здесь яма эта стоит. У Сумитеплоенерго пояснюють, у дворі вже виконали аварійні роботи, а на вихідних труби зариють.
После окончания земляных работ будет выполнено благоустройство. На 2018 год запланирован капитальный ремонт трубопроводов, отопление и горячей воды во дворах жилых домов Лужпи 49 и Лужпи 47. Люди говорять, терпіти вимкнене опалення за теперішньої погоди готові. Та коли позначка термометра сягне мінус 20, жити в холодних квартирах просто не зможуть. Тетяна Мастіпан, Володимир Спасьонов, АТВ. Трохи більше місяця залишається до вступу в дію норми закону України про забезпечення комерційного обліку газу. Вже з 1 січня 2018 року розподіляти блакитне паливо будуть лише в ті будинки, які обладнані лічильниками. Відповідно до закону України про комерційний облік природного газу, який діє з 2011 року, ПАТ «Сумигаз» зобов'язаний встановлювати лічильники газу населенню Сумської області, так як є оператором газорозподільних систем. Закон про комерційний облік природного газу вступав в силу поетапно. На першому до 2014-го ПАТ «Сумигаз» забезпечив лічильниками всіх споживачів, які використовують газ для опалення, підігріву води та приготування їжі. У 2016-му завершили встановлення лічильників для помешкань з газовою колонкою для підігріву води. Останній етап, який триває зараз – облаштування загальнобудинковими приладами житла, де паливо використовують лише для газових плит. В тих будинках, де є технічна можливість, встановлюються загальнобудинкові лічильники. В тих будинках, де немає технічної можливості, встановлюються індивідуальні лічильники. В інвестиційну програму 2016 року закладено встановлення 646 лічильників газу загальнобудинкового типу. Встановлено на сьогоднішній день по області встановлено 458 лічильників газу. По місту Суми у нас залишилося 138 лічильників газу, які необхідно встановити. Розрахунок передбачений 620-ю постановою, яка прийнята Кабінетом міністрів ще в 2002 році, а також договором на розподіл природного газу. Установка безкоштовних загальнобудинкових лічильників проводиться за програмою держрегулятора НКРЄКП. Представники газорозподільчої компанії ПАТ «Сумигаз» до кінця року планують встановити ще 163 будинкових прилади обліку по області. І нагадують, що суди всіх інстанцій відхилили всі позовні вимоги побутових споживачів щодо незаконності встановлення будинкових лічильників. Чи будуватимуть амбулаторію на Добровільній і хто фінансуватиме цей проєкт? За круглим столом для обговорення зібралися представники громади, депутат за округом та керівники профільних управлінь міськради. Про результати – далі. Питання будівництва амбулаторії в районі Добровільної вирішується уже третій рік поспіль, говорить голова квартального комітету. Досі люди користуються послугами четвертої поліклініки на Курській. Тому що амбулаторія в нашому мікрорайоні Добровільної дуже потрібна, це однозначно. Тому що до ближайшої поліклініки потрібно пройти 2 кілометри, туди 2 кілометри назад. Тим паче, що чисельність даній поліклініки не виділена, зовсім не було розчетним путем, не виділена для нашої громади. Громада налічує більше 5 тисяч, 5-5,5. І ці амбулаторії однозначно 80% буде обслуговуватися. Втім, за три роки питання не зрушило з мертвої точки, запевняють активісти. Тож ініціювали круглий стіл за участю Олександра Лисенка. Міський голова у лікарні, тому з людьми спілкується заступник Максим Галицький. Він наголошує на необхідності відтермінування будівництва, аби детально вивчити функціонування амбулаторії в умовах медичної реформи. 2015 рік було виділено 100 тисяч на проєктну документацію. Ноль, нічого. 2015 рік. Потім було 150 тисяч, слідуючий рік виділено, рішення, і ми підняли вчора, лопатили всі, і в цьому році 100 тисяч. Третій рік ми готуємо проєкт, третій рік нічого ми не продвинулися. Необхідність облаштування амбулаторії визнає і керівник відділу охорони здоров'я. Втім, говорить Олена Чумаченко, можуть виникнути організаційні проблеми. Є ризики і в питаннях кадрового забезпечення, тому що на сьогоднішній день у нас забезпеченість лікарями 60%, і з них 60% – це особи пенсійного і передпенсійного віку. Тобто комплектувати цю амбулаторію кадрами теж, можливо, це буде проблемою.
то ви теж повинні з розумінням ставитися до цього. І також утримання цієї амбулаторії в умовах реформування, коли будуть укладатися декларації між лікарями і пацієнтами, яка кількість буде укладена декларацій. Люди наполягають, із лікарями, які працюватимуть в амбулаторії, укладуть достатню кількість декларацій, про що свідчить більше 2000 зібраних підписів. Тож від питання необхідності амбулаторії переходять до обговорення її будівництва. Я б хотів, щоб у нас була одна особа відповідальна. Якщо це Максим Олегович, то ми всі повинні знати, що це Максим Олегович. І я буду до нього приходити і запитувати, а як там справи з проєктно-кошторисною документацією. А він хай телефонує Шилову, Ніконенко, там, кому завгодно. Я не можу між вами бігати. Не можу і не хочу. Немає у мене моєї часу. Є відповідальна особа. Я хочу, щоб ви сказали, так, я відповідальний за цей проєкт. Із трьох залучених структурних підрозділів два мені підпорядковуються і два я курую напрямок. Тому, звісно, що я максимально на себе якусь відповідальність буду брати, але в повному обсязі однозначно, що не можу. Рішення про виділення землі для амбулаторії депутати прийматимуть 29 листопада. Проєктанти вже розпочали роботу над документами. Проєктна документація буде готова. Деньги на следующий год на співфінансування ми заложили. Сразу вам хочу сказати, що за деньги місцевого бюджету, якщо це будуть деньги тільки місцевого бюджету, ми будемо будувати її дуже довго і мучительно больно. Тому зі своєї сторони будуть деньги, будемо будувати. При нормальному ході всіх речей, коли проєкт робиться в лютому, коли зауважень до нього по експертизі немає, коли нічого не треба переробляти, великі шанси, що влітку розпочнуться роботи, є. Громада результатами круглого столу задоволена. Чекають на прийняття вагомого для понад 5000 сумчан земельного рішення та готують проект до Державного фонду регіонального розвитку. Як запевнив Шило Віталій Володимирович і представник комунального підприємства ВК, приблизно десь у лютому-березні проєктно-кошторисна документація буде виготовлена і вже подана на державну експертизу. Тобто, я думаю, що влітку десь у нас вже буде повний пакет документів і ми можемо починати будівництво. Питання фінансів, воно залишається, тобто на 2018 рік у нас в бюджеті міському закладено 500 тисяч гривень. Звичайно, це ж недостатньо, тобто приблизно десь уже 5-7 мільйонів нараховують потрібно для будівництва. Фінансування планують залучити із трьох джерел – міський бюджет, Державний фонд регіонального розвитку та підтримка народних депутатів. Тетяна Мастіпан, Валерій Коваленко, АТВ. У Сумах відзначили кращі профспілкові організації. На форумі, присвяченому 200-річчю заснування профспілок в Україні, трудові колективи освітян, медиків, працівників соціальної і культурної сфер привітали святковим концертом. У залі представники профспілок з усієї Сумщини. Медики, освітяни, працівники соціальної та культурної галузей отримують почесні нагороди. Цьогоріч вони брали участь у огляді конкурсі, де визначали кращі первинні профспілкові організації області. Переможців та учасників вітає заслужений працівник профспілок України. Профсоюзи являються самою масовою і остаються самою масовою общественною організацією в нашей области. Именно роль первичной профсоюзной организации, она составляет основу работы любого отраслевого профсоюза. Дипломом нагороджують профспілку працівників охорони здоров'я Сумської обласної клінічної лікарні. Приймає вітання головний лікар. Колектив Сумської обласної лікарні налічує 1300 людей. І більше тисячі з них – члени профспілки. Головний лікар закладу говорить, їх профспілкова організація сьогодні виступає своєрідним адвокатом, адже у будь-яких ситуаціях захищає права та інтереси медиків. А ще профспілка завжди бере участь у культурному та спортивному житті закладу, долучається до акцій та святкувань.
Приємно, що сьогодні відмітили профспілку нашої лікарні. Без пафосу скажу, що в певній мірі це спонукає нас дійсно ще більш об'єднуватись. Первинні організації профспілкові наших відділень, підрозділів на сьогодні живуть повноцінним життям, активно приймають участь у роботі лікарні, активно приймають участь, особливо при підписанні колективного договору, то, що стосується різного роду заохочень, допомоги, матеріальної допомоги. Профспілки активно відстоюють права трудового колективу, говорить сумський міський голова, і відіграють одну з головних ролей у діяльності установ та підприємств. Сьогодні в профспілки, як ніхто, знають, що треба конкретно людині, чим їй реально треба допомогти, як створити ті реальні потрібні умови для роботи, для проживання і щоб був відповідний соціальний захист. Тільки разом місцеве середування разом з профспілковим рухом може зробити ту синергію розвитку нашого міста, нашої області, нашої держави. Профспілки дійсно користуються довірою суспільства, говорить Олександр Суганяко. Народний обранець представляє у Верховній Раді профспілки України. Вони виконують дуже важливу місію. Вони захищають інтереси людей праці. Там, де є сильні профспілки, там будуть захищені права людей праці. А у нас це дуже важливо на Сумщині і на Україні в цілому, щоб все ж таки роботодавці і представники бізнесу, держава, орієнтувалася в прийнятті своїх стратегічних рішень саме на позицію громадянського суспільства, а працюючу частину громадянського суспільства, людей праці, представляють профспілки. Тому це дуже важлива подія. Я думаю, що в наступному парламенті профспілкові лідери і профспілки будуть безпосередньо представлені, тому що це потрібно. Трудові колективи Сум та області вітають відзнаками і святковим концертом. Тоня Борзеленко, Сергій Метенко, АТВ. Злочин проти нації, яка боролась за свободу. В обласній науковій бібліотеці до 85-ї річниці Голодомору відкрили історично-документальну виставку під назвою «Спротив геноциду». На екскурсію, яку організували працівники архіву, краєзнавці та історики, завітали сумські школярі. В обласній науковій бібліотеці зібралися посадовці, історики, краєзнавці та учні кількох сумських шкіл. Оглядаючи документальну історичну виставку «Спротив геноциду», влаштовують екскурсію для молоді. Насправді мені відомо небагато, так як ми цю тему ще в школі вчили, але відомо, що це були дуже страшні часи, тому що люди помирали. У мене був мій прадідусь, я знаю, мені розповідали колись давно, і те, що він помер у часі Голодомору. У 32-33 роках українські селяни масово протестували проти колективізації, адже населення, що входило до колгоспів, мало виконувати понаднормові плани хлібозаготівлі. У тих, хто не впорався, вилучали збіжжя. Згодом вийшов закон про 5 колосків, який передбачав 10 років ув'язнення за збір пшениці на колгоспному полі. Інформацію про усіх боржників, окремих осіб чи то цілий населений пункт публікували на чорних дошках. Третім етапом знищення населення дослідники називають постанову про обмеження осіб в переміщенні. Фактично, людям не дозволили врятуватися. Нині в Державному архіві Сумської області зберігається близько 50 тисяч записів про загиблих. Ми не були господарями на своїй землі, тому що ми через розбрати братовбивчу війну 17-22 років підпали під владу ворога. Купилися на його обіцянки, на нову економічну політику, в кінці кінців позбавлені політичної влади, почали втрачати життя. Я думаю, що якщо кожен з вас запитає своїх бабусів, дідусів, то кожна родина пережила ці часи. За підрахунками дослідників, від голоду в Україні померло майже 4 мільйони людей. Утім, говорить керівник Державного архіву Сумщини, коли мова йде про Голодомор, не варто керуватися тільки цифрами.
Якщо якась кількість мільйонів, це буде геноцид, да? А якщо ця кількість буде менше, це вже не геноцид. Ні, це неправильно. Як доводять дослідники, якщо брати відсоткове порівняння жертв від голоду в Казахстані, то воно буде більше, ніж в Україні. Не треба гнатися за цифрами. Так? Ми повинні довести і собі, і світові, що це був саме геноцид. На сьогодні Голодомор 32-33 років в Україні визнали геноцидом 24 країни світу. Оксана Цибуля, Валерій Коваленко, АТВ. Творчий колектив театру імені Щепкіна презентував сумській публіці нову концертну програму «Тільки ти». Два відділення класичної живої музики, чудових голосів та дивовижної пластики не залишили байдужим жодного глядача. Задовго до початку концерту зала театру майже заповнена. Сумчани й гості з області чекають, чим цього разу дивуватимуть щепкінці. Ну, звісно, цікаво. Буде хороша музика, повинні бути танці. Звісно, цікаво. Ну, ми ходимо на прем'єри, ходимо на хороші спектаклі. Театр – це взагалі праздник, в общем-то. І ожидається, ну, театр – це завжди хороше настроєння, це праздник, це світ, це радість. Тим більше, я була кілька разів на виступленні симфонічного оркестру, а сьогодні, тим більше, якщо шоу, гала-концерт, то це, звісно, чекаєш з великим нетерпінням, чекаєш праздника. Концерт майстрів в театрі проводять не вперше. Така форма до вподоби глядачам. Тому в новому сезоні – нова програма. Для того, щоб заохотити публіку, взагалі треба бути майстром. Ми вирішили так, і це особиста позиція директора, що ніде не формується так майстерність, як в концерті майстрів мистецтва. Сьогодні це зовсім нова програма, це зовсім нова якість. У нас на сьогодні три зали. Зазвичай ми, коли от такі концерти, ми працюємо в музичному залі. Сьогодні нам там місця не вистачило. Тобто люди йдуть, і це добре. Концерти – додатковий творчий продукт колективу. Для самих митців це можливість підвищити майстерність і зустрітися з глядачем. Для солістки вокаліста будь-який концерт – це, мабуть, як підняття какого-то своего профессионального уровня. Каждый концерт, каждый по-новому. Тем более мы сейчас беремся за произведения зарубежных композиторов и на языке оригинала. Це робота особлива. Музиканти, які звикли весь час ямі, нема такого, що мені не подобається. Дніпровський вальс шикарний, ніч яка місяць, шикарна музика до кінофільму «Пірати Карибського моря». Ну, його треба тільки зіграти. Така форма – це життя, життя оркестру, життя людини, яка займається, ну, може, громкі слова, але мистецтвом питається займатися. Це життя, єдина форма життя. Два відділення – солісти, артисти хору, балету, оркестр. Весь вечір всі працювали, аби довести глядачеві. Важливий для щепкінців тільки він. Ну, концерт називається «Тільки ти». Репертуар для когось це Бог, для когось це добро, тільки ти, для когось, не знаю, кохання, так. Ця пісня – це один маленький спектакль, в якомусь мірі навіть складніше зробити одну пісню і її прожити. І заставити нашого слухача, глядача замислитися, що для нього важливіше, про що він мріє, хто для нього тільки ти, хто самий важливий. Я розумію, що театр – це високе мистецтво, але, знаєте, на постановку вистав йде дуже-дуже багато часу. А вибагливий наш глядач сумський завжди хоче, щоб репертуар оновлювався. Тому поки вийде у прокат новорічна вистава, ось зараз, зразу після прем'єри «Лісової пісні», не пройшло і трьох-чотирьох тижнів, а ось вже нова прем'єра. Це здорово. Вже 15 грудня щепкінці презентують нову виставу на малій сцені, а під Новий рік потішать глядача різдвяними історіями Діккенса. Ольга Галицька, Руслан Павлов, АТВ.
Оркестр камерної музики «Ренесанс» Сумської філармонії зазвучить на американський лад. Два дні тривають репетиції музикантів з всесвітньо відомим диригентом Уінстоном Фогелем, аби у неділю 26 листопада подарувати слухачам нову інтерпретацію відомих творів. За творчим процесом спостерігала і наша знімальна група. Уінстон Фогель – випускник Тель-Авівської музичної академії за класами фортепіано та диригування. Має у своєму творчому багажі посади музичного керівника філармонічного оркестру Вірджинії та Шортського фестивалю класики Нью-Джерсі, диригента Ізраїльської національної опери. Останні роки маестро активно працює в країнах Європи, неодноразово бував і на теренах СНД. В Україну пан Фогель завітав вдруге. Сумськими музикантами задоволений. Мені дуже сподобалось. Чудовий оркестр, цікаві музиканти, фантастична вокалістка, з ними дуже приємно працювати. Він відомий як динамічний диригент та оригінальний інтерпретатор. Проте, як сам зізнається, любить працювати з провінційними оркестрами, бо переконує, там грають справжні музиканти, які повністю віддаються своїй справі. Маленькі провінційні оркестри – то моя любов. Дуже подобається з ними працювати, вони музичніші, більш старанні. Можна сказати, що працюють з віддачею на 200% і на репетиціях, і на концертах. На відміну від великих колективів, які, користуючись своєю популярністю, віддають себе лише на 20%. Сумські оркестранти теж задоволені таким творчим експериментом. Говорять, це новий досвід, а отже, підвищення їхнього професійного рівня. Нам интересно, тяжело в некоторых моментах, но все очень полезно. Те зрители, которые придут первый раз, впервые они услышат эту музыку. Те, которые уже ходили, наверное, увидят новое видение, новое прочтение этих произведений, собственно, как и мы. Некоторые места, будем говорить, не все может произведения целиком, а мы проигрывали, видели их с помощью нашего дирижера. З Америки по-новому. Репетиції музикантів оркестру «Ренесанс» Сумської філармонії тривають два дні, а в неділю, 26 листопада, артисти на чолі з американським маестро подарують слухачам нову інтерпретацію відомих творів. Ольга Галицька, Сергій Метенко, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sum.ua. Далі ж для вас прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.